21 жовтня у СМТ «Благодатна» Нововолинської міської громади трапилась пожежа у господарській будівлі. Про це повідомляє управління ДСНС у Волинській області. Зазначають, що о 16:06 до служби 101 надійшло повідомлення про інцидент. Менше ніж за годину пожежу ліквідували. Вогонь повністю знищив споруду. Ймовірна причина – необережність під час коріння господаря будівлі.